міська організація ветеранів України отримала гуманітарну допомогу, в тому числі візки, ходунки для наших інвалідів, але ми продумали, що нам треба, як Раді ветеранів, допомогти і воїнам, які зараз знаходяться у госпіталі, воїни, які прибули з АТО, хворі діти. І ми вирішили їм допомогти. Ми на сьогоднішній день ці військові отримали 4 ходунки, 1 туалет. Якщо іще потрібно, значить ми іще додамо до цієї кількості. Крім цього, з гуманітарної допомоги ми також виділили теплий одяг. Крім того, нашими силами, наших дівчат, як кажуть, особисто, ми віддамо і закупимо туалетні мила і надамо і таку допомогу.